Свято творчості та юності. У Воскресенській об'єднаній територіальній громаді стартував перший етап щорічного фестивалю дитячої, юнацької та молодіжної творчості «Золотий паросток». Цьогорічний фестиваль «Золотий паросток-2017» вразив своєю масовістю. За приблизними підрахунками, в ньому беруть участь понад 1000 дітей. Вражає, що авантюрний задум трирічної давнини переріс у великий проєкт. Це дуже добре, що є людина, яка проявила ініціативу і вкладає свою душу, своє життя, свій час, свої кошти в розвиток культури на селі. Я вважаю, що це дуже потужний і важливий захід, тому що якщо в селах будуть відбуватися такі заходи, то буде життя, буде якийсь розвиток. Люди не будуть їхати, 100% молоді не буде виїжджати в місто. Село буде жити і буде годувати нас смачними, екологічно чистими продуктами. Емоції сьогодні нас переповнить не тільки мене, бачачи всіх діточок, які прийшли брати участь в нашому заході такому. Дуже-дуже-дуже я щиро вдячний Надії Валеріївні за це свято, яке вона організовує саме на базі Воскресенської селищної ради. Саме тут, у місцевому палаці культури, стартував перший етап відбіркового туру. Програма фестивального дня насичена. 78 номерів, в яких беруть участь понад 3,5 сотень дітлахів. Емоції, звичайно, дуже позитивні, тому що розпочинати завжди цікаво. І дуже рада бачити таку велику кількість глядачів, учасників, що дітям є можливість прийняти участь у гарному заході, показати свої таланти, бо не всі діти мають таку можливість. Цьогорічні члени журі – працівники культури з багаторічним досвідом. Одна з них, хореограф Юлія Любецька, була у витоків створення «Золотого паростку». Саме вона разом з Надією Івановою ініціювали та організували фестиваль. Действительно, это достижение и наше, это достижение коллективов, которые участвуют. Мы их растим. И осознание того, что ты принимаешь в этом участие, что ты как-то где-то помогаешь, что ты можешь это сделать, это прекрасно. Наверное, действительно, как человек, который человек культуры, человек живущий культурой, для меня это важно, для меня это очень радостно. Після офіційної церемонії відкриття та привітань почесних гостей першою на сцену вийшла Наталя Дяченко з Пересадівки. Минулого року дівчина здобула гран-прі фестивалю. Так як цьогоріч за правилами не може брати участь, Наталя вирішила підтримати учасників. Не хвилюватись. І ще старатись. Йти до своєї цілі. Всі учасники молодці, всі сильні. Бажаю їм успіхів. Відбірковий тур першого етапу наразі закінчено. Наступні два відбудуться в селах Шевченкове та Первомайське. Катерина Лисюк, Юрій Руденко для щотижневика «Крапки над і». І у нас в студії ініціатор проведення цього фестивалю Надія Іванова, депутат обласної ради, директор агрофірми «Золотий колос». Доброго вечора, пані Надія. Доброго вечора. Розкажіть, будь ласка, навіщо вам такий клопіт? Навіщо вам такий фестиваль, який, наскільки я розумію, вже з року в рік стає масштабнішим, більше дітей в ньому беруть участь? Наскільки вам цікаво? Я з цього дуже радію, що він стає масштабніший, що він стає популярніший і що все більше дітей Вітовського району починають займатися творчістю, розвиваються, бо бачу, що ті самі навіть колективи стають чисельнішими і додаються ще колективи, ті, хто хочуть і дитячі садочки, і школи загальноосвітні, всі долучаються, позашкільне виховання, всі долучаються до того, щоб показати себе, не просто показати, вони готуються до цього фестивалю, це дуже приємно, це яскраво. Це навіщо мені? Він 3 роки назад починався спонтанно, бо в мене вже досить давно на підприємстві є хореограф, є наш хореографічний колектив танцювальний, і керівник колективу Юля Любецька каже, що от нам би в фестивалях якихось ще позмагатись, десь виїхати, вони виїжджають. Я кажу, давай проведемо свій. От так виникла ідея, і ми почали працювати над створенням. Перший фестиваль в нас був такий, я не скажу, що він не вдався, бо трошки більше 400 дітей по районі були учасниками. Це великий фестиваль. В другому вже
майже 800 дітей. А сьогодні, судячи з того, що приблизно ми підбили заявки, то вже більше тисячі дітей має змагатися. То він вже не один день триває? Він і так, відбіркові були кустові, цю традицію я залишаю в будинках культури великих району. І гала-концерт завжди проходить в Російському академічному театрі. Діти виїздять, ми їх вивозимо на велику сцену, і це дуже велике свято. І не настільки вони, мабуть, ждуть якихось подарунків і призів, скільки, ну, це ті, хто займається творчістю, розуміють, що таке попасти на якусь велику, значну, легендарну сцену. Ну, власне, про мотивацію. Все ж таки вона має бути не тільки виступ на сцені, які призи ще отримають. Кожного переможці? Року я дарую дітям враження. Тобто вони в мене їздять на екскурсії. Вони їздили перший рік всі до зоопарку, другий рік їздили, ну, в залежності від вікової категорії та зайнятого місця, це був і скайпарк, це був і зоопарк наш Миколаївський, це була кінобаза відпочинку «Золота підкова» в Кандибино, і це був Очаків, одноденна екскурсія, де ми були і в музеях, де ми були на військових кораблях, які з Криму перегнали сюди. Ну, наш воєнно-морський флот нам дуже цікаву екскурсію провели, і також мали змогу побути на морі, покупатися. Ну, власне, цього року. А цього року я ще, як завжди, як і кожного року, думаю, які враження іще подарувати. Бо мені кажеться, що дитина має розвиватись, має щось іще бачити, має отримати враження. І поїздки культурними, художніми, своїми колективами, вони сплочають такий собі командний дух і бажання розвиватися далі. І тому, я думаю, вони однозначно десь поїдуть, а де поїдуть, це поки що сюрприз. Залишається інтрига. Добре, пані Надія, у нас буквально кілька секунд. Коли гала-концерт, коли ми побачимо всіх цих дітей на великій сцені? 21 травня. Що ж, будемо чекати. Я дякую за те, що завітали до студії, дякую за розповідь. Ну, зустрінемось на гала-концерті. Дякую.